Він розмовляв з міністром соціальної політики. От він проїхався Житомирська, Вінницька і Київська області. Я попросив, щоб він в села заїхав. От 13 сіл він зупинився і поговорив з людьми в хатах. Як не дивно, але в цих 13 хатах люди вже отримали відповідну заяву. Загальна статистика по країні, вчора проводили селектор, 90% домогосподарств отримали. Тепер людина отримала заяву, вона її повинна заповнити і відправити в соціальну службу. Соціальна служба самостійно призначить цю субсидію і повідомить людину. Тепер про кількість грошей, яка у нас є. Зараз реально приблизно середній розмір субсидії на одну сім'ю – 360 гривень. Ми підняли цю суму вдвічі. Тобто у нас до кінця поточного року є 24,5 мільярда гривень. Це на одну сім'ю протягом року 8 тисяч гривень. Я усвідомлюю, що, звичайно, основне призначення субсидій буде вже в опалювальний сезон. Тому що, знаєте, ну, хтось отримає заяву, хтось захоче заповнювати, хтось не захоче. Тому ми повторно відправимо бланки заяв і декларацій перед початком опалювального сезону. Тобто другий раз ми розсилати будемо ці заяви восени, для того, щоб ще раз людям нагадати, що треба звернутися. Тепер про принцип. Ну, принцип наступний. Той, хто має більші доходи, той, відповідно, платить більше, той, хто має менші доходи, той платить менше за тарифи. Якщо хтось не згоден, він може прийти в соцзахист і сказати, я не погоджуюсь з тим, що ви мені дали маленькі цифри, я маю претендувати на більше. Звичайно, може. Але ми зробили так, щоб максимально уникнути контакту між службою соціального захисту і людиною, щоб люди в чергах не стояли. Тобто ми спочатку призначаємо субсидію, а тільки після цього служби будуть перевіряти, чи достовірні дані у декларації, чи недостовірні. Якщо недостовірні, тоді ми у людини запитаємо, ну чому ж ви збрехали? Якщо достовірні, то людина отримає відповідне призначення субсидій на календарний рік.